Ракетний удар по Холодногірському району Харкова окупанти завдали близько опівночі. Чергова ракета С-300 влучила поряд із спорткомплексом «Локомотив». Руйнацій зазнали басейн та боксерський клуб, який урочисто відкривали лише в лютому поточного року. Вночі відбулося влучання ракети типу 5В-55 РЗК С-300. Влучання відбулося на територію спортивного комплексу, внаслідок чого утворилася характерна воронка, пошкоджені прилеглі будівлі, споруди, внаслідок осколкової фугасної дії. Загоряння на місці удару не було. На землі утворилася вирва діаметром 8 і глибиною 4 метри. Окрім будівель, пошкоджено автівки. Обійшлося без постраждалих. Ці ракети мають таку змогу вражати наземні цілі. Російська Федерація це дуже добре практикує, на жаль. Ракети ці небезпечні, ракети ці не перехоплюються, летять вони дуже швидко. І наші системи ПВО не справляються з нею, тому що випускається вона з Білгородської області. З Білгородської області сюди вона летить максимум 30 секунд. Тобто за цей час ні одна система ППО її не перехопить. За процесуального керівництва Новобаварської окружної прокуратури Харкова розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.